Опанувати солов'їну. У Запоріжжі після піврічної перерви відновили роботу безкоштовні курси з вивчення української мови. Двогодинні заняття відбуваються в обласній універсальній науковій бібліотеці тричі на тиждень. За словами викладачки курсу Людмили Даниленко, із початком повномасштабного вторгнення попит на вивчення української мови зріс. Малого сліду не покинув на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. Декламують вірші Тараса Шевченка та Ліни Костенко. Обговорюють цікаві факти життя українських письменників, вивчають орфографію та орфоепію. Так триває друге заняття курсу з вивчення української мови. Серед слухачів курсу – запоріжанка Олена Жержрова. На заняття жінка прийшла з подругою. Працюємо в волонтерському штабі і нам запропонували, хто хоче вивчити краще і володіти краще українською мовою, що відкрилися такі курси, і ми прийшли, щоб краще і граматику, і оце, щоб у нас з'явилася ця мелодичність в українській мові. Серед слухачів курсу є й ті, хто раніше зовсім не вивчав українську. Катерина Зелінська – уродженка Дагестану. До Запоріжжя переїхала після університету. Каже, про курси дізналася з соціальних мереж. І мені дуже захотілося знати українську мову. Мені дуже захотілося знати українську мову. Кожна людина, що мешкає в Україні, мусить знати українську мову. Ми вже українці. Мабуть, раніше не було такого бажання, бо було все добре. То в період війни ми дуже хвилюємося за тих хлопців, які воюють. Коли вони йдуть повз, то це просто блюзнірство розмовляти російською мовою. Від цього може бути комусь боляче. Читає курс з української мови старша викладачка кафедри мовної підготовки Запорізького державного медичного університету Людмила Даниленко. Для курсу жінка розробила спеціальну авторську програму. Програма мною напрацьована з попереднім курсом. Ми обов'язково мову вивчаємо з літературою. Чому? Тому що для багатьох наших слухачів це відкриття творів Тараса Шевченка, ми пов'язуємо це з історією України, тому що, щоб вивчати мову, потрібно захопити її природою, історією нашого народу, величною нашою літературою. З лютого 2022 року попит на вивчення української мови неабияк зріс, говорить Людмила Даниленко. Перші курси, які я проводила, вони були довоєнні, зараз період війни. І стало набагато більше слухачів, що дуже радує. На перші заняття прийшло більше 60 слухачів, тому довелося поділити на три групи, щоб охопити всіх. Тому закликаємо всіх викладачів української мови долучатися до такої гарної праці. Юлія Сенек, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.